Сьогодні на місці пригоди малолюдно. Атракціон, на якому травмувалася пара, не працює. Ще кілька розваг також недоступні. За словами начальника рятувальної служби Буковелю Ігоря Купця, зараз тривають перевірки усіх атракціонів. Чоловік розповідає, як все сталося. Туристи замовили стрибок-маятник з вежі. І вийшло так, що шнур відтяжка, який був для того, щоб вони могли вийти на середину ближче до води, він обірвався. І вони летіли вже на основному шнурі до води. Потім воно спрацювало вверх як пружина. Вони підлетіли десь 5-7 метрів приблизно і впали вже на бетон. За словами Ігоря Купця, рятувальники на місці пригоди були за хвилину. Карети швидкої допомоги приїхали за 5 хвилин. Травмованим оперативно надали першу медичну допомогу. Згодом їх доставили в лікарню Яремче. Звідти хлопця доправили до обласної клінічної лікарні в Івано-Франківську. Стан був вчора середньої важкості, госпіталізований в реанімаційне відділення. Через ніч стан стабілізувався, він при свідомості, і тому був переведений в нейрохірургічне відділення. На даний час проводиться ще до обстеження, і кінцевий діагноз буде виставлений на протязі доби. Травмована дівчина перебуває зараз у Яремчанській центральній міській лікарні. Любов Велика розповідає, що ця поїздка в гори – подарунок на 21-й день народження. Каже, в той вечір просто гуляли і побачили вивіску «Роуп Джампінг». Обидвоє бояться висоти, але вдалий стрибок знайомого підштовхнув спробувати і їх. Що було далі, не пам'ятає. Я пам'ятаю, нас вивезли в парад, опустили різко вниз, там ніби кілька секунд вільного падіння. І пам'ятаю, нас раз хитнуло, все. Далі я вже нічого не пам'ятаю. Не пам'ятаю, як ми падали, не пам'ятаю, як нас до тями приводили і все інше не пам'ятаю. Пам'ятаю вже, як ми в швидкі їхали. Ну, як нас в швидку вже каталками заносили і вже саму лікарню. Це все, що я пам'ятаю. За словами Любові Великої, у неї перелом тазових кісток. Власник атракціону оплачує їхнє лікування. В секторі комунікації поліції Івано-Франківщини журналістам Суспільного повідомили, що за даним фактом відкрите кримінальне провадження за статтею «Порушення правил безпеки під час виконання робіт підвищеної небезпеки». Тривають слідчі дії. Наталія Олексієнко, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Прикарпаття.